Люди з надлишковою вагою в два рази частіше мають проблему з атеросклерозом судин, з ішемічною хворобою серця. В три рази більше у них, у гіперстеніків, у надлишкової, з надлишковою вагою і з ожирінням у людей є гіпертонічна хвороба. В чотири рази більше у них проблем з суглобами. В п'ять разів у них збільшується кількість, на жаль, порушення вуглеводного обміну цукрового діабету. Того, що сам по собі жир і внутрішній, і підшкірний – це додаткове джерело гормональне. І коли їх, тих гормонів, забагато, все добре в міру. Замало – плохо, забагато – теж погано. І ось ця велика кількість жирової маси, вона приводить до того, що іде збій в стосунках між інсуліном і клітиною. Ми не існуємо без енергії. Наша енергія – це глюкоза. Клітина не споживає канапку, м'ясо окремо, да, чи фрукт. Вона споживає глюкозу. І глюкозу ми добуваємо з абсолютно любого продукту за допомогою ферментів, порізавши будь-який довгий ланцюжок на короткі кубики, от глюкоза заходить. Тільки тоді, коли глюкоза потрапить в клітину, клітина, вау, получить енергію і живе. Але ключиком до цієї, до поступлення глюкози в клітину є інсулін. Одною з перших інсулін впускає в себе саме жирова клітина. Клітина – ліпоцит, жирова. Коли вона здорова, вона струнка, худенька, і в неї, я завжди на прийомі розказую пацієнтам, є вуса. Вуса – це рецептори. Угу. От людина поїла, у всіх у відповідь піднімається рівень цукру. У здорової людини він має обмеження. Коли обмеження перейдені, там уже порушення метаболізму вуглеводного обміну. У відповідь на це організм виділив інсулін. В крові зустрілася пара глюкоза-інсулін, і вони пішли до своєї рідної клітини. Постукали по тих вусах, клітина відкрилася, впустила в себе глюкозу, відбулося обмін енергією. Чудово. Але якщо ми забагато їмо тих продуктів, які постійно заставляють нас виділяти дуже велику кількість інсуліна, це приводить до розтягнення жирової клітини. Ліпоцити в нас, у дорослих людей, вони в нас не примножуються. Тобто жирова маса розтягується, але більше жирових клітин в нас не стає. І от коли ліпоцит переповнений жиром, він міняє форму. Можна порівняти. От ми дуємо кульку з зайчика, і чим більше ми в нього дуємо повітря, тим коротші в зайчика стають вушка. Відповідно, той самий ключик, глюкоза з інсуліном, він уже не працює. І виходить, пара вроді і зустрілась в крові, і підійшла, тук-тук, а не відкривають, ключ уже не той.